Останні 4 роки Слов'янський курорт знаходиться у катастрофічному стані, на що є декілька причин. А саме відсутність державного замовлення путівок, недостатньо ефективне управління власником цього об'єкту, а також розташування військових, які займають декілька корпусів. На різних рівнях виникають різноманітні ініціативи на кшталт проведення реорганізації цього курорту з пропозицією віддати одну частину у комунальну власність, а іншу передати у Міністерство оборони. Однак це може призвести до ліквідації Слов'янського курорту, єдиного в Україні, який спеціалізується на оздоровленні та лікуванні людей з інвалідністю опорно-рухової системи, що є неприпустимим, наголосила народний депутат Наталія Королевська. Тисячі людей Слов'янський курорт поставив на ноги. Десятки тысяч людей прошли там реабилитацию. Да и Славянский курорт – это сегодня символ мира Донбасса. Когда там проходит оздоровление, когда туда приезжают туристы, когда там люди проходят лечение, то это действительно для всей, для Луганской, для Донецкой области символ того, что мир возвращается на нашу землю. У стінах парламенту пройшло засідання профільного комітету соціальної політики, на якому розглядалося питання Слов'янського курорту, де також були присутні люди з інвалідністю, яких турбує доля Слов'янської оздоровниці. Вони говорять, що інші санаторії не пристосовані для людей з інвалідністю, травмами хребта та пошкодженнями опорно-рухової системи. Нас турбує, що це єдиний санаторій, який може лічитися люди з інвалідністю, які пересуваються з важкою травмою, ураження хребта. І ми б хотіли, щоб ці лікувальні послуги, які надаються, були доступні людям. Комітет підтримав пропозицію Наталії Королевської про відновлення та збереження Слов'янського курорту, прийнявши рішення звернутися до президента щодо висловлення підтримки та надання доручення Кабінету міністрів опрацювати питання про створення на умовах соціального партнерства національного реабілітаційного санаторного комплексу на базі Слов'янського курорту. Тому, опираючись на рішення комітету, політик вимагатиме від прем'єр-міністра створення у місячний термін плану щодо його відновлення. Единогласно комитет принял решение. Мы сегодня в заседании комитета объединили усилия всех политических партий для того, чтобы принимать не связанное с политикой решение, профессиональное решение и приложить все усилия, чтобы восстановить Славянский курорт и сохранить его именно как лечебно-оздоровительно-реабилитационный центр для людей, которые имеют проблемы с опорно-двигательной системой и можуть себе дозволити там встановлення. Королевська висловила надію, що комплексні рішення за підтримки Комітету соціальної політики та народних депутатів допоможуть зберегти та відновити Слов'янський курорт.